Снігопади після Різдва на території району додали клопоту працівникам дорожніх служб. Через опади вони працювали цілодобово. Про це повідомив начальник філії Запорізького облавтодору Мелітопольська дорожньо-експлуатаційна дільниця Сергій Яковенко. Работникам приходится работать как в ночное, так и в дневное время, в зависимости от осадков. Последние дни осадков было много, соответственно, люди работали и в круглосуточном режиме, и продленные смены работали для того, чтобы обеспечить проезжаемость по основным дорогам и магистралям. Если сравнивать с прошлым годом, то разница ощутимая. В том году буквально несколько раз были осадки, всего приходилось выезжать, а в этом году еще зима не закончилась, но уже намного больше как бы снега выпадало, скользкой дороги было больше. За одну зміну до розчистки доріг залучалося до 20 одиниць техніки та чимало людського ресурсу. Когда работает дорожная техника на посыпке, на расчистке, обычно задействовано от 25 до 30 человек. Потом заступает следующая смена людей, которая либо на этой же технике подменяет, есть сменные водители, либо аналогичные машины заступают на дежурство и участвуют в работе. Таким образом мы можем обеспечить непрерывную работу техники. Наразі у підпорядкуванні філії знаходиться 1300 кілометрів автошляхів. Окрім Мелітопольського району, її спеціалісти обслуговують ще Приазовський та Якимівський райони. В першу чергу зусилля дорожників були направлені на розчистку доріг державного значення. Відповідно, по встановленим графікам обробки доріг, в першу чергу обрабатуються дороги магістрального значення. Тобто Харків-Сімферополь-Алушта-Ялта, обхід міста Мелітополя і Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. На даний момент ці дороги обработані і почалася обробка місцевої сіті. Наразі підприємство забезпечено підсипними та паливно-мастильними матеріалами. Поставками займається вищестояча організація «Запорізький облавтодор». Вони свою роботу роблять, як положено, забезпечують нас. В принципі, у нас все є в наличі для цієї роботи, тому проблем немає. Сергій Яковенко зазначив, що у разі нових опадів спеціалісти Мелітопольської дорожньо-експлуатаційної дільниці готові до усунення наслідків снігопадів.